Як виявляється, вщент зруйновані автошляхи можна побачити не лише у віддалених гірських селах. Ось ця дорога, приміром, сполучає два ужгородські населені пункти – Середнє та Худліво. І знаходиться в якомусь кілометрі від траси міжнародного значення Київ-Чоп. Ну а як тут та дорога може бути, коли не можна проїхати? 20 кілометрів треба їхати у час. Звісно, хотіло б це, як за бензин платити, говорили, що дороги будуть і справні. А зараз, в даний момент, взагалі, з траси з'їжджаєте, дороги зовсім немає. Усіх ламаються машини, всіх ламаються, виходу нема ніякого. Ця ділянка аж до Худлєва, до села Худлєва. Я далі не їжджу в Анталовці, але щоб на головну дорогу виїхати, потребує десь півгодини, якщо не більше. Це буквально минулого року, як оці зими були. Обично тут постійно латають дорогу, постійно роблять, але цього року щось забули за нас. Такою дорога була влітку. Нині ж ситуація дещо змінилась. Ями частково полатали, однак зовсім не дорожні служби. Зробили це місцеві жителі, які вже втомились від бездоріжжя. Вибоїни люди просто засипали травою та трохи утрамбували. Як розповідав нам голова села ще влітку, кілька найбільш проблемних доріг в Анталовцях та Худліві відремонтували. Частково за власні, частково за кошти субвенції. А от дорога між Худлівом та Середнім так і залишилась без ремонту. В прошлому році зробили ямковий ремонт, і за один рік була прекрасна дорога. За один рік, бачите, що зима була. Зима була, звісно, у нас така велика, тепер, що сніг був, у нас був, ми тут два рази сніг чистив я по всіх селах, два рази. Тому що тут не можна, навіть автобуса я сьогодні не можу їхати. Я дав відношення в адміністрацію, районну раду, але поки питання це не вирішує. Як каже перший заступник голови Ужгородської РДА, про проблему з дорогами в районі знають. Однак, перш за все, турбуються про стратегічні напрямки. То ми визначали ті пріоритетні напрямки, куди найбільше народу їздить. Ми, як пріоритет, визначили перше – це підгорб Дубрівка. Воно проходить там десь через 5-6 населених пунктів і там добрих 10% населення району. Другий, напевно, ще більш важливий напрямок – це Кінчеш, Часловці, Геївці, Тисак, Телек, Мала Добронь, там дуже багато народу проживає, населення Ужгородського району. І ця дорога була, як на мій погляд, найгірша. Третя дорога – це Сторожниця, Павлово, Малі Селмиці, Палець, Комаровці, Сюрти. Тут теж 4 або 5 сільських рад, і ця дорога до кордону, вона теж була у жалюгідному стані. Однак надія, що дорогу з сполученням Середнє Худліво нарешті відремонтують, все ж залишається. Питання виділення коштів на ремонтні роботи будуть розглядати в районній раді. Ніхто Худліво не викидує з поля зору або залишає його осторонь проблеми. Зараз у нас є перевиконання бюджету за результатами 9 місяців на 5,9 мільйона гривень. Буде засідати бюджетна комісія, ми будемо виходити з ініціативою і ми подамо наші пропозиції, в тому числі по дорозі Худлівській. Чи виділять кошти ще цього року на ремонтні роботи – питання поки відкрите. Тим часом люди змушені застосовувати свої ноу-хау в латанні ям на автошляхах.